Так, друзі, до нашої студії завітав Ігор Ніколаєв, доктор історичних наук. Ми вас вітаємо у нашій студії. І вже час, до речі, привітатися із нашими слухачами, які слухають нас на хвилях 92 FM Українського радіо Миколаїв та у Первомайську 105.9. Вітаємо вас і нагадуємо, що це програма «Новий день». З вами Денис Бобков та Світлана Вовк. Ігоре, доброго ранку ще раз. Ми хочемо зробити такий невеличкий екскурс в історію, розказати нашим і глядачам, і слухачам про те, що Велика Вітчизняна війна, так, яку у нас постійно про неї розказували у школах, вона почалася в 41-му році. Але ми знаємо, що Велика Вітчизняна війна, це, якщо говорити так, то це один із епізодів Другої світової. І що війна насправді почалася у 39-му, так? Ну, я хочу сказати, що взагалі у сучасній історіографії навіть йдеться інша дата, це 37-й рік, це коли Японія напала на Китай, і коли розпочалася взагалі дата початку Другої світової війни, вона трошки серед деяких істориків вона зміщується у 37-й рік. У 39-му році, 1 вересня, це був напад Німеччини на Польщу, безпосередньо ця війна розпочалася на європейському континенті. Тобто, виходить, що історія у нас все ж таки в школі була трішечки перекручена. Ну, давайте все-таки не забувати, що Друга світова війна, вона складалася з багатьох військових конфліктів. Це був і конфлікт Японії зі Сполученими Штатами Америки, це і напад Японії на Китай у 37-му році. Це ціла низка конфліктів. Тому казати, що було перекручено, не казали, що в школі, що 22 червня розпочалася Друга світова війна. Тому наскільки сильно Радянський Союз був задіяний у 39-му році до поділу Польщі? Ну, давайте дивитись так, що взагалі у той період, як з країн, які були би там чистими, там, чи якимось там, я не знаю, там самими добрими, чесними, там не було. Тому що 30-ті роки – це не 20-ті, більш мирні роки, да, коли там пацифізм, коли після Першої світової війни якраз такі панували погляди, що ніколи не треба допустити вже знову таки світового конфлікту. 30-ті роки – це трошки інша ситуація. І взагалі у 30-х роках це низка дипломатичних перемовин йшла. Тому що у 38-му році, наприклад, Мюнхенська угода була підписана, за якою Судетська область Чехословаччини, вона перейшла до Німеччини. Потім, знову ж таки, тієї ж саме Польща була підписана низка угод з Німеччини. Потім, знову ж таки, у Польщі були підписані угоди з Англією і Францією, згідно яких Англія та Франція повинні були оголосити війну країні, яка нападає на Польщу. І тому, знову ж таки, ця угода між Радянським Союзом і Німеччиною, ця угода між Пактом Молотова-Ріббентропа, його не можна, знаєте, так виривати з контексту. Це була одна з угод, які були підписані у другій половині 30-х років. Але якраз насправді в тому і проблема, що часто якраз усе і виривають з контексту, і потім ми маємо такі фейкові факти, скажімо так. Ну, більше фейк, ніж фактів. Ось в цьому проблема. Ну, давайте дивитися так, в цьому аспекті, що угода була підписана на яких умовах, що Німеччина та Радянський Союз, да, вони підписують угоду про те, про ненапад, пакт про ненапад. Так. І з точки зору Радянського Союзу, я думаю, що це для Радянського Союзу це був позитив. Для Німеччини, знову ж таки, Німеччина, питання війни на два фронти. Вона від цього ухилялася. Знову ж таки, для цих країн це був позитив. Якщо говорити ось про те, що ми знаємо, що офіційно, так можна сказати, ви казали, ось, що можливо датою початку Другої світової війни вважати 37-й рік, так, а ну, все ж таки офіційно, і, ну, принаймні в школах нас навчали так, 39-й. 1 вересня 1939 рік це стало поштовхом до початку Другої світової війни. Це початком стало. Чи зможете ви розказати про такі ось, як відреагувала взагалі Україна у складі Радянського Союзу на ці події, які трапились у Польщі 1 вересня? Ну, тобто, наскільки зберіглися ці факти?
Ну, яким чином відреагувала Україна? Ну, давайте спочатку почнемо з того, що Україна на той час, територія України, вона була ну, зовсім не такою, як зараз, да, чи як у 91-му році ми отримали незалежність. Україна тоді була, це десь ну, дві третини від сьогоднішньої. Це, знову ж таки, це без Східної Галичини, бо кордон пролягав по лінії Керзону, да, без Східної Галичини, да, це без Буковини була Україна. Ну, і взагалі трошки карта була інша. Тому, якщо так дивитись, то яким чином відреагувала? Україна, яка знаходилася в складі Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки, ну, як відреагувала? Як один з конфліктів цього буремного часу. Це одна ситуація. Україна, яка знаходилася, українські землі, які знаходилися в складі Польщі, ну, яким чином було відреаговано? Польське населення, яке мешкало на території Галичини, і єврейське населення, звичайно, воно відреагувало негативно. Українське населення, знову ж таки, розумієте, там були українсько-польські стосунки, які також не були досить такими ну, гарними, і, мабуть, таки, їх не можна назвати безхмарними якихось. Українське населення, яке там мешкало, воно, ну, звичайно, такі теж, що ніхто з позитивом цю війну не сприймав, але, знову ж таки, ну, інше сприйняття, у когось було одне сприйняття, у когось інше. Ну і крім того, це ж все ж таки ця подія закінчилась тим, що Східна Галичина війшла до складу Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки, і потім і Буковина війде до складу Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки. І... Ігор, який найпоширеніший міф ви чули про Другу світову? Ви знаєте, якщо так казати, який найпоширеніший міф, ну, тут взагалі, ви знаєте, важко сказати, тому що історія, вона чим цікава, чим взагалі історія відрізняється від точних наук, да, від математики. Тому що в історії йде, є історичний факт, є інтерпретація факту. А інтерпретація факту, ну дивіться, історичний факт, да, це, наприклад, 1 вересня, да, 39-го року, напад Німеччини на Польщу. Інтерпретація факту, вона може бути іншою, тому що навіть якщо навіть коли розпочинався цей напад, да, це Гляйвіцький інцидент, то Німеччина подала таким чином, Гебельс, наприклад, да, що це Польща, ну там операція консерву була, суті була в тому, що було влаштовано так, що нібито це Польща напала на радіостанцію Гляйвіцьку німецьку, і з цієї радіостанції Польща оголосила війну Німеччині. Тобто я до чого веду? Взагалі в інтерпретації Гебельса, і в інтерпретації Німеччини, коли вона здійснювала напад на Польщу, то йшлось про те, що Німеччина наносить оборонний, це як оборона з боку Німеччини, да, і взагалі вона наносить удар як дія на агресивні дії зі сторони Польщі. Тому ось така була інтерпретація. Якщо ну, брати міф, мабуть таки, ну, міф це, мабуть таки, це щось глибше, це щось більше, але знову ж таки, інтерпретації фактів такі ось існують. А від чого найбільше ось виходить ось така інтерпретація таких фактів? Від того, що недостатньо певних історичних довідок? Або, чи це якась маніпуляція? Можливо, так не зберіглося щось? Ну, давайте все-таки скажемо, що як це йдеться. Скільки людей, стільки поглядів, да? Тому є взагалі, ну дивіться, є... Але мають бути ж якісь підтвердження, щоб якраз ось це було фактом, а не міфом, про те якраз, що ми говоримо. Ну, звичайно, що підтвердження це воно, звичайно, повинно бути. Да? Історичні факти це речі, на які взагалі спирається історія, да? І які йдуть звідси. Ну, загалом давайте так дивитися, що головний історичний факт, да? Це те, що країна-агресор була, і те, що Нюрнберзький процес, він засудив фашистську, нацистську ідеологію як злочинну, і яка була визнана ідеологія, яка злочинна проти людства. І ті країни, які воювали у складі союзницьких армій, які воювали проти цієї ідеології, тому що носіями цієї ідеології, да, вони ж були не тільки безпосередньо Німеччина, це і фашистська Італія, да, взагалі були, так. І страни-сателіти Німеччини, да, які, знову ж таки, і Хорватія, і Румунія, в яких до влади прийшли профашистські режими, це вони визначені Нюрнберзьким процесом як злочинні уряди. І це, мабуть, таки є головний факт. І на якому боці було добро, на якому боці зло, воно визнано Нюрнберзьким процесом. Це головне. Якраз 8 травня був підписаний акт капітуляції нацистської Німеччини. Наскільки важливо пам'ятати про цей день, тому що ми вже нашим глядачам нагадували про те, що Україна зовсім нещодавно долучилася до відзначення цього пам'ятного дня, на вашу думку?
Це, ну, як не важливо, взагалі це наша пам'ять. І дивіться, ну взагалі акт про капітуляцію, він підписаний був 1-7 травня. Ну взагалі, якщо брати травень місяць, ну Оренці, наприклад, дивіться, там взагалі яка ситуація була, що там 1-2 травня капітулює Берлінський гарнізон, да? Потім 7 травня у Оренці підписується попередній акт про капітуляцію, який підписував з боку Німеччини генерал Йодль. Ну, з боку союзників це Сміт, генерал від Великобританії та Сполучених Штатів Америки, там свідком виступав французький генерал і Сослопаров з боку Радянського Союзу. Потім ще був один акт підписання на більш високому рівні, який підписував з боку Німеччини, це фельдмаршал Йодль, а безпосередньо він підписував за наказом Деніса, який з 30-го, ну, після загибелі Гітлера і Геббельса, він виконував обов'язки голови Німеччини. І цей, ну дивіться, 7 травня у Римці, коли підписувався акт, він повинен був вступити в силу 8 травня у 23-й годині за європейським часом, 1-ша година ночі за московським часом. Потім 8 травня, і 8 травня, до речі, вже вийшов указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу про відзначення 9 травня Дня Перемоги. 8 травня знову збираються для підписання капітуляції. Ну, це більш такий рівень, да, більш високий рівень делегації. Офіційний, скажімо. Да, офіційний, ну, тому що було взагалі потім між Радянським Союзом, між Радянським Союзом, Сполученими Штатами Америки і Великобританії було якось порозуміння досягнуто в тому плані, що у Римсі це було попереднє підписання. І ось коли підписувався цей акт про капітуляцію 8 травня, він підписувався у 22:43 за європейським часом, це був 0:43 за московським часом, і вступити в дію при підписанні цього акту про капітуляцію, він вступав в дію у 00:01 за московським часом, тобто 9 травня. Тому тут і 8, і 9 травня, бачите, тут стільки подій, вони переплилися в одне ціле. Да. Що ж, Ігор, дякуємо за візит, дякуємо за цей невеличкий екскурс в історію.